я можу сказати, на клас, якщо взяти 32 учні, в середньому по Україні один комп'ютер. Я не буду говорити про доступ до мережі інтернет. І тому зараз 27 серпня 2010 року уряд схвалив програму, яка називається 100%, яка передбачає таке масштабне запровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальний процес. Програма розрахована теж до 2015 року, і вона, зокрема, передбачає 100% забезпечення загальноосвітніх навчальних закладів сучасними навчальними комп'ютерними комплексами та системними і прикладними програмними продуктами. Друга позиція – надання всім цим школам доступу до інтернету. Третя позиція – оновлення змісту, форм і методів викладання навчального предмету інформатика. Четверта позиція – підвищення кваліфікації педагогічних кадрів, в тому числі не тільки які викладають інформатику, а і які викладають всі дисципліни в школах. П'яте – впровадження у навчально-виховний процес інформаційно-комісійних технологій по всім практично предметам. І шосте – це створення системи дистанційного доступу для дітей, які обмежені можливостями і для це інваліди чи ті, які діти, які лікуються.